Глибокі ями поміж дитячих гойдалок та собаки, які окупували майданчик. На вулиці Білоруській взялися приводити до ладу ділянку біля житлових будинків, до якої нікому не було діла протягом багатьох років. Як виглядатиме оновлений дитячий простір, дізнавалися мої колеги. Зрання на дитячому майданчику не малеча, а працівники міськшепу. Робітники ремонтують зіпсовані ділянки, ліквідують ями та асфальтують їх. Ми зробили підготовку до укладки асфальту на дитячій площадці вчора. Сьогодні ми її зробили до кінця, уклали асфальт. Як бачите, люди закінчують роботу, огородили стрічку для того, щоб асфальт трошки остив, для того, щоб діти могли по ній ходити і гратися. Місцеві розповідають, що вже довгий час чекали на відновлення майданчику. Ями, які там були, створювали постійні незручності. Через них діти часто травмувалися. Тому останнім часом на гойдалки малеча ходила неохоче, а територію купували собаки. Тут взагалі не було майданчика. Це йому десь в травні буде рік. Це ми мешканці взялися і зібралися. Зібрали навіть кошти, потім ще допомогою ЖЕКа. Цього року нам башлей виділив гірку, за це дуже вдячні. А так гойдалки, пісочниці ми все збирали, чоловіки наші все робили, заборщик, все повністю. Це радість для наших діточок, вони зможуть зараз бігати, гратися. Ну, можна сказати, не падати, бо там були до цього такі ями, нерівності. Зараз згладили всі нерівності. Все супер, клас, дякую. Це все подерте, діти бігають, та навіть дорослі постійно шпортаються. А так вже хоч якийсь результат. Дуже добре, що поклали асфальт, що зробили майданчик. Хоч маленький є кусочок, де вийти діткам погратися, посидіти. До цього ніколи ніхто це не робив, не займалося. За словами працівників, уже за декілька годин після ремонту діти зможуть бавитись на майданчику. Роман Сидор, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.